ми відновили зв'язок з нашим гостем Олексієм Гетьманом, майором запасу Нацгвардії України і ветераном російсько-української війни. Пане Олексію, ви сказали 450 тисяч, але ж це особовий склад, який нині на фронті. А стратегічні резерви? Я так розумію, що розвідка Німеччини говорить саме про ці стратегічні резерви. Чи могли вони сформувати, якщо вони розконсервовують, наприклад, свою техніку теж на Дальньому Сході, наприклад? От які їхні потужності стають? Нема такого в них можливості розконсервувати техніку, щоб її було великої кількості. Та техніка, яка законсервована, броньовані машини, танки, це було орієнтовно 15 тисяч. З них порахували, можна поставити до строю 3, ну максимум 5. І навіть рік тому Путін дав розпорядження побудувати такі ремонтні майстерні, де вони з 2, 3, 4 танків могли зліпити один, щоб він міг хоч якось їздити. Треба пам'ятати, що ці танки, там Т-55, ну, це танки, які випускалися одразу після Другої світової війни. Тобто вони там простояли просто небо по 20, 30, 40 років. Тому це, ну, вони їздять, вони стріляють, ну, якщо там зліпили з декільких танків один. Але це не така не сучасна, не потужна зброя. До того ж, вони половину, тобто вони можуть поставити, давайте простіше, до ладу десь 3-4 тисячі цієї техніки. Тобто приблизно стільки, скільки зараз в них знаходиться на лінії фронту. Але половину з тої техніки вони вже використали. Тобто вона вже воює на нашому фронті, як ту, яку вони розконсервовували. Їхня промисловість може виробляти в місяць близько 20 танків, не більше. Вся промисловість Російської Федерації зі складів. От це, що вона може зліпити докупи з декількох годин, вони можуть зробити десь приблизно 50 танків, витащити з консервації на місяць. Тобто їхня потужність, вони можуть на лінії фронту постачати десь приблизно 70-75 танків щомісяця, не більше. Ми нищимо більше танків, ніж вони можуть це зробити. Тому тут йде отрицательний баланс для них. Щоб вони там не розповідали про якийсь далекий схід, ну нема там більше техніки. Що це за... Пробачте, навіщо це... Слухати, вони самі себе так підбадьорюють. Далі, вони можуть дійсно мобілізувати там ще там, десь там, 100 тисяч, 200 тисяч, ну вони там мільйон розповідають. Ну хай розповідають один одному. Справа в тому, що для того, щоб ці люди стали військовим підрозділом, треба, щоб їм не тільки видати зброю, а щоб це був структуризований військовий підрозділ. Тобто це мають бути відділення, взводи, роти, батальйони, полки, бригади. Тобто в цих всіх військових підрозділах є певні служби, не кажучи вже про молодших командирів. Треба велика кількість для росіян, на таку кількість мобілізованих, велика кількість командирів взводу, командирів рот, командирів батальйонів. В батальйонах вже починаються штаби, тобто штабних, там, начальника штабу, завначальника штабу, не кажучи вже про служби, які є в кожній військовій частині. Там служба озброєння, служба розвідки, автомобільна служба, фінансова служба, майнова служба, речова служба. Ну, слухайте, це ж будь-який військовий підрозділ, це серйозна структура. Там не просто люди, які з автоматами можуть робити якісь дії. Просто люди з автоматами – це банда по великому рахунку. Так для того, щоб сформулювати такі військові підрозділи з великою кількістю мобілізованих, треба багато людей, яких не можна мобілізувати. Ну, не можна начальника служби озброєння, батальйону поставити людину свіжомобілізовану. Вони це ще добре розуміють. Це має бути фахова людина. Чи простіше, начальника медичної служби можна? Людина, яка без досвіду. Начальника фінансової служби, наприклад. Начальника строєвої служби. Ну, тут... Тому це такі лякалки. Вони розповідають про те, що вони можуть мобілізувати велику кількість людей, але створити з них армію, ну, навряд чи можна. Тим більше, що тої техніки, яку вони виробляють, не вистачить згідно російського штатного розкладу, щоб забезпечити важкою технікою, артилерію ту кількість людей, які вони хочуть мобілізувати. Тобто це може бути в кращому випадку, якщо вони зможуть ці людей сформувати в військову частину, це буде легка піхота без необхідної кількості зброї. Тому оці їхні мрії про те, що вони там дійдуть до, ну, ледь не все лівобережжя України захоплять, ну, вони можуть це розповідати теоретично. От, знаєте, чи можна це пропустити теоретично? Та теоретично можна пропустити все, що можливо. Що марсіани прилітять, можна пропустити? Ну, чому? Можна, теоретично можна, можна. Пане Олексію, а легка піхота, вона під які задачі? Вона буде під місні штурми. Угу. Більше вона, от те, що вони зараз роблять. Дуже хочеться вірити, що на початку року вже в нас буде авіація з сучасними літаками, і тоді ми ту перевагу, яку вони зараз мають в повітрі, ми її, ну, знівелюємо. І це не буде таких атаків
керованими авіабомбами, як вони зараз роблять. Чому так багато керованих авіабомб? У них теж є певні питання зі снарядами, бо їхня промисловість може виробляти до 1,5 мільйона снарядів щорічно. Це десь 4100 пострілів на день. Їм треба більше. Вони на зберігання в них знаходилось на початку війни від 15 до 20, швидше все ж таки 15 мільйонів снарядів. Вони по нам вже використали за ці майже 2 роки війни 12 мільйонів, тобто там небагато залишилось. Ще 3 мільйона, ну приблизно, це точно не прохвати, але це все одно менше, ніж треба для таких вогнівих шпалів, як вони це роблять. Саме тому вони ж поїхали за допомогою до Північної Кореї. Да, чолобітної там шегупи, да, привезли від їхнього снаряду. Тобто вони саме за снарядами поїхали, бо за снарядами у них виникають певні проблеми. Це не означає, що зараз там зменшиться кількість пострілів, але той ресурс, який от як з танками, у них вони є, але він зменшується і поповнюється менше, ніж зменшиться. Так само зі снарядами. Зменшиться швидше, ніж поповнюється. Тому рано чи пізно це приведе до певних складнощів, не кажучи про те, що ми активно нищимо склади з ПК і так далі. Хочу ще з вами встигнути, поки передам слово своїм колегам, обговорити оцю заяву бригадного генерала Тарнавського щодо того, що у нас є брак боєприпасів на передовій. Ви сказали, от вони з Челебітною до Північної Кореї. Чи може Південна Корея нам допомогти в цьому, поки Конгрес США тільки вирішує, чи виділяти допомогу? Чи є в їхніх арсеналах снаряди, які нам потрібні? Ну, є, в принципі, Північна Корея, чому вона допомагає Росії, бо в них ті самі калібри, вони ж не натовські. Колись це була російська допомога, Радянського Союзу, там ті самі калібри. В Північній Кореї там 50 тисяч одиниць ствольної артилерії, там дуже потужна артилерійська компонента їхніх збройних сил. Південна Корея там більше не іншим зосереджувалась, але там теж протидії вони мали теж артилерію роботи. Є певні кількість снарядів. Знаєте, нам треба хоча б той мільйон снарядів на рік, які нам пообіцяли наші партнери з Європи. Це все одно, це 3000 пострілів на день, нам треба більше. Тому 10 якщо, мільйонів? Нам 10, ну так. Да. Ну я чула такі розрахунки у військових колах командування. Так, це дало би нам перевагу в пострілах. І багато життів би ми врятували наших людей. Тобто, знаєте, 10 мільйонів, це хлопці молодці, це так поскромно. Ні, знаєте, я думаю... Це щоб 10, вийти на кордони? Три хоча б мільйона на рік, це вже дало б нам десь 7-8 тисяч пострілів на добу, це щонайменше 3. 10, чудово, це було б дуже непогано. Будемо сподіватися, що воно реалізується, така допомога від наших західних партнерів. Я вам дякую за вашу аналітичну розповідь і за те, що доєднувалися до нас. Це був Олексій Гетьман, майор запасу Нацгвардії України, ветеран російсько-української війни.